і зникла за кілька днів після вбивства. Ми вважаємо, що вашу Юлю вбили через її зв'язок з Ясиком. Тому ми б хотіли, щоб ви нам допомогли, розповівши про Юлині стосунки з нашим родичем». Жінка, з очевидною підозрою, по черзі оглянула їх обох і раптом вибухнула. «Та дайте мені спокій заради Бога! У мене загинула єдина дочка, розумієте ви це чи ні? Хоча де вам?» Незворушна Жанна твердо звернулася до господині Раїса Миронівна. «Останні півроку ви жили надією на те, що ваша дитина знайдеться. Тепер її вже не повернути. А вбивця розгулює на волі. Тому якщо вам байдуже, хто саме позбавив життя вашу доньку, ми зараз підемо, а як ні, то, будь ласка, розкажіть нам усе, що знаєте. І, до речі, Ясик не був бандитом. Він був поважним і порядним бізнесменом. Порядні люди на таких машинах не їздять і грошима не розкидаються». Юлина мати втерла рукавом обличчя і застигла, втупившись у підлогу. «Що ви хочете знати? По-перше, наскільки я зрозуміла, ви навіть бачили нашого друга? Так. Я саме поверталася з гастронома, коли дивлюсь, Юля з відром для сміття стоїть біля дорогої машини і розмовляє з якимось чоловіком. Потім вона побігла нагору передягтись, а я підійшла до нього. Я відразу втямила, що то є її багатий залицяльник, який подарував ту розкішну сукню і фен. Ось і вирішила придивитися до нього. Так от підійшла, сказала, що я Юлина мати, і що ми з батьком виховували свою дівчинку не для того, аби він розважився, покинув її, зламавши тим усе життя. А потім спитала, як він щодо одруження. Вона в мене якраз школу закінчила, вчитися не хотіла, роботу нормальну теж важко було знайти. Тому я сподівалася, може, заміж вдало вийде. А він мені так поважно, серйозно відповів, мовляв, не хвилюйтеся, Раїса Миронівна. Якщо все залежатиме тільки від мене, то ми з цим зволікати не будемо. Він тоді справив на мене приємне враження. Я й подумала, нічого, що така різниця у віці. Аби людина порядна і Юлю мою любив, якби ж я знала. Невтішна мати знову розридалась. Раїса Миронівна, а коли ви його бачили? Днів за 10 до того, як Юля зникла. А скільки часу вони взагалі були знайомі, ви не знаєте? У Юлі 30 серпня був день народження, і він привіз їй кошик троянд. Наскільки я знаю, точніше, зрозуміла, вони познайомилися за кілька днів до того. Я підозрювала, що він одружений і морочить дитині голову, або просто бабій, тому й підійшла до нього з розмовою. Розкажіть про той день, коли Юля зникла. Давайте від самого ранку. Вона, як завжди, пізно прокинулася, довго балакала з кимось по телефону, а потім одягнулася і пішла в гастроном. Принесла пляшку дорогого коньяку, якусь закуску і торт. Я ще спитала, чи чекає вона гостей, і Юля відповіла, що до неї мають прийти стосовно роботи. Та до неї того дня хтось приходив? Ні, пізніше вона знов теревенила по телефону. Я на півгодини вийшла до сусідки, а коли повернулась, вона вже була в дверях. Сказала, що вийде ненадовго.
Може, щось привернуло вашу увагу? Скажімо, повернулась додому надто пізно, або принесла якісь підозрілі речі, виглядала переляканою або що? Я нічого не помічала. Ви знаєте, які ці сучасні дівчата більше діляться з подругами, ніж з матерями. От і Юля така. Якщо відразу до Іри чи та до нас, і сидять годинами перешіптуються. Раїса Миронівна вперто згадувала про свою доньку в теперішньому часі. І від цього навіть Жанні стало ніяково. Вам, напевно, треба саме з Ірою поговорити. Я дам вам її телефон. Або не знаєте, що Іра працює касиркою в гастрономі, тут неподалік. Сьогодні, здається, її зміна. То ви підійдіть до неї на роботу. Сподіваюсь, вона знає більше за мене. Дякуємо ще раз. Жанна підвелася, і Оля підхопилася слідом. Ви дозволите нам зателефонувати, якщо нам раптом знадобиться щось спитати? Ну, звичайно. Дівчата, ви вже пробачте мені, що я з вами так. Юля для нас із батьком була всім. Ми заради неї жили, а тепер ось не знаємо, як далі. Будь ласка, якщо ви знайдете вбивцю, повідомте мені. Навіть якщо довести його вину, буде дуже важко. Батько в нас мисливець, то він цю гниду і сам порішить. Раїса Миронівна, вибачте, що питаю, а вам сказали, як саме вбили Юлю? Він її зарізав. Ударив ножем зі спини. Я все питала, чи не зґвалтували її, бо Юля в мене така красуня. Але мені відповіли, що зґвалтування не було. Хоча, може, це вони просто заспокоюють. Чи не могли б ви нам показати фотографію Юлі? Раїса Миронівна мовчки витягла з кишені халата портрет вродливої дівчини з двома косичками і ніжними ямочками на щоках. Оце найкраще. Саме така вона в мене. Пригнічені, вони квапливо попрощалися з жінкою, ледве наважившись спитати, як знайти Юлину подругу. Просити фото дівчини у нещасної матері було не сила. На дворі періщив дощ. Обійнявшись під однією парасолькою, вони побігли до машини. Жанна поставила машину на стоянку неподалік свого будинку і повільно покрокувала додому. Дощ припинився, із-за хмар визирнуло сонце, немовби глузуючи з людей, показавшись перед самим заходом. Але, схоже, всі були раді і тому, бо перехожі не поспішали додому і терпляче маневрували між калюжами, потроху вбираючи в себе дивне почуття весняного щастя, яким було насичене повітря. Жанна теж прийнялася цим особливим весняним настроєм і поверталася у свою готельку, хоча й втомленою, проте абсолютно спокійною та задоволеною прожитим днем. Вона почувала, що цілком заслужила затишний вечір перед телевізором з чашкою солодкого молока і неодмінно зі смачними тістечками. По тістечка збігає Микита, але спочатку, звичайно, гаряча ванна, цілюща маска на обличчя, а вже потім... Піднявшись на свій поверх, Жанна згадала, що в поштові скриньки інколи кидають рекламні газети з телепрограмою на тиждень. Вона не передплачувала газети і не отримувала листів, тому рідко зазирала в поштову скриньку. Тож п'ятнична листівка з програмою мала все ще там лежати.
по брудній підлозі. Вона погидувала шукати телепрограму серед того мотлуху, але раптом, розпачливо глянувши під ноги, помітила кілька блідорожевих конвертів і, присівши, розібрала на них своє ім'я. На рекламу це не скидалося, і вона обережно підчепила конверти пальцями. У першому був невеличкий клаптик паперу, розгорнувши який, Жанна прочитала: «Якщо хочеш залишитися живою, а також дбаєш про здоров'я сина, облиш порпатись у брудній білизні і забудь про гроші». Тремтячими руками вона розірвала другий конверт. «Останнє попередження. Розпитай, що сталося з його малолітньою подружкою, яка теж пхала носа куди не слід. Номер її телефону 520-54-23. Ти або твоя подруга можете бути наступними. А може так статися, що твій син не повернеться з тренування». Жанна ледве поборола собі бажання шпурнути цю гидоту на підлогу. Лише щільно зачинивши за собою двері своєї квартири, вона збагнула, що боїться. Намагаючись заспокоїтися, вона переконувала себе в тому, що нічого страшного не відбулося. Адже вона і раніше усвідомлювала, що шукає вбивцю, який ні перед чим не зупиниться. Вона ж би і раніше знала, що існує потенційна загроза її життю. Тому ці листи мали б навпаки потішити, якщо той, на кого вона полює, нервується, то вона з своєю подругою на правильному шляху. Та ба весь її роками створюваний імідж упевненої в собі сміливої і відчайдушної залізної леді нічого не варте порівняно з одним єдиним реченням: «Твій син не повернеться з тренування». Невідомий доброзичливець, схоже, зіпсував мені не тільки вечір, а й ніч. Переборюючи страх, вона спробувала промовити щось в голос і одразу заверещала на всю квартиру: «Синку! Синку, ти дома?» Микита щось мирно пробурмотів з ванної, і їй трохи попустило, а мозок уже почав напружено працювати. Найгіршим було те, що вони з Микитою не зазирали у поштову скриньку регулярно. Отже, сказати, коли точно підкинуто послання, ніхто не міг. Можливо, автор цих листів вже втомився чекати і вирішив вдатися до реалізації своїх загроз. А може, конверти з'явилися у скринці за кілька хвилин до того, як вона їх знайшла? Та хай там як, той, кого вони шукали, напевно, відчував їхнє гаряче дихання в потилицю. Отже, вони десь близько біля розгадки, і зупинитися саме тепер було б безглуздо. Від напруження Жанну лихоманило, і чомусь стало важко дихати. Їй хотілося мати поряд Олю, бо останнім часом вона звикла розмірковувати вголос, отримуючи у відповідь критичні зауваження. Проте Олю треба було виводити зі справи, і з цим рішенням Жанна ухопила телефон. «Алло, привіт, це ти? Плани на завтра змінюються, дещо сталося». За кілька хвилин Оля вже знала все до подробиць, однак уперто відмовлялася бодай тимчасово усунутися від активної участі у справі і посидіти кілька днів вдома. Вона доводила, що тепер їм як ніколи треба триматися разом, і Жанна ледве встояла, щоб не здатися. Їй самій було б набагато спокійніше, маючи весь час поряд надійну людину.
Сидиш удома і на двір ані ногою. За цей час я сподіваюся визначити ім'я вбивці, і на фінальному етапі ти до мене долучаєшся. Мені хочеться поближче роздивитися цього Славка, а тобі немає сенсу плестися за мною. Ти обіцяєш, що це тільки тимчасово? А що мені робити, як з тобою щось станеться? Хоч скажи, про всяк випадок, що ти збираєшся робити і з ким зустрічатися? Що ти верзеш? Остаточно злякалася Жанна. Що зі мною станеться? Може, ці листи ще Віктор надіслав, а ми вже і перелякались. Я лише зустрінусь зі Славиком і все. 2 дні, не більше. Запам'ятала? Суворо перепитала Ольга. Про що мова? Може, я навіть швидше обернусь? Жанна з полегшенням повісила слухавку. Пів справи зроблено, лишалося убезпечити Микиту. Розгорнувши записник, вона швидко відшукала потрібний номер. Доброго вечора, Ілона Віталіївна. Це Жанна. Пам'ятаєте, ви пропонували мені допомогу? Так ось зараз саме такий випадок. Я б хотіла привезти вам на деякий час Микиту. Про що мова, Жанночка? Вже ж? Ви просто зараз під'їдете. Ілона, як і слід було очікувати, відразу перелякалася, второпавши, що 15-річному хлопцеві навряд чи потрібна нянька, адже Жанна просить доглянути сина з якихось інших міркувань. «Ми будемо хвилин за 10-20». Вона саме натиснула відбій, коли Микита, по пояс загорнутий у великий рушник, вийшов з ванної. «Ма, де моя туалетна вода? Я ставив її на дзеркало. Куди ти її прибрала?» «Не знаю». Жанна ухопила його за руку. «Синку, слухай мене. Зараз ми з тобою поїдемо до однієї жінки тут неподалік. І ти поживеш у неї кілька днів. Нічого не питай, так треба. Ну, що це я маю кудись їхати? Мені і вдома непогано. Завжди такий слухняний Микита несподівано запротестував. І Жанна з півгодини намагалася вмовити його поїхати до Ілони, використовуючи весь виховний арсенал від погроз до обіцянок виконати найдавніші бажання, але син не піддавався. «Ну як ти не розумієш, мені погрожують», – гарячкувала вона. «Мене можуть убити, і тебе теж». «А ти не думала, що в мене теж може бути своє життя, свій клопіт?» – вибухнув Микита. «Я розумію, що все це тебе мало обходить, але мені набридло весь час робити так, як зручно тобі. У нас завжди на першому плані ти зі своїми проблемами, а вже потім я». «Відчепися від мене, я нікуди не поїду. Я вже не дитина і сам про себе подбаю». Жанна вперше за багато років розридалася в присутності іншої людини. Вона завжди ховала свої сльози, їй не хотілося чужої жалості, бо сама могла дати собі раду. Але тепер, коли син кинув їй в обличчя ті самі звинувачення, яких вона підсвідомо вже давно очікувала, і на які він мав безумовне право, все перевернулося до гори дригом. І Жанні вже не сила було опановувати себе. Микита, приголомшений її сльозами, закляк біля дверей, все ще зберігаючи по-юнацькому невблаганний вираз обличчя, але потроху побілілі губи, розтислися очі, розгублено забігали по кімнаті, і він, не витримавши, кинувся їй на шию. «Мамо, ман, не плач, будь ласка, не плач», – винувато попросив він. «Ну, якщо ти так хочеш, я поїду до цієї тітки на день чи два, але не більше».
Вона рвучко поцілувала сина у скроню. Я вскочила у халепу і тепер не знаю, як з неї виплатитись. Але якщо мені це вдасться, все в нашому житті зміниться, обіцяю. Ти тільки потерпи ще трохи. Схвильована, скосивши на нього очі, вона нарешті наважилася сказати головне. Якщо зі мною щось трапиться, я це так, про всяк випадок тобі кажу, але все-таки, якщо щось станеться, ти можеш покластися тільки на двох людей. На Ілону Віталіївну, це та жінка, до якої я зараз тебе повезу, і на Олю. Ти її бачив, вона до нас заходила. З усіма іншими будь обережний, запам'ятай, з усіма без винятку. Хлопець злякано закліпав, а Жанні серце стислося в гострому спазмі материнської любові. Цієї миті її хлопчик був зовсім не схожим на трохи відлюдького того мовчазного підлітка із зухвалим поглядом. Того хлопця хотілося виховувати, стримувати, ламати, доводити, хто є старшим і хто від кого залежить. А цього з великими батьковими очима пригорнути до себе і заспокоїти. Жанна майже підкорилася цьому імпульсу. Проте Микита швидко опанував себе і відгукнувся своїм звичайним, байдужим і водночас з верхнім голосом. «Добре, мамо, я, кажеш, але тільки 2 дні ти обіцяла». Микита розплющив очі і, натрапивши поглядом на добре упорядкований арсенал косметики на трюму, враз пригадав події минулого вечора. Мати зазвичай розкидала свою косметику по всій квартирі, а відтак подовго розшукувала улюблену помаду. Отже, він не вдома. А в цієї старої ще начебто доводилося йому родичкою. Останнім часом йому нерідко випадало прокидатися в чужих квартирах. Раніше, коли вони мешкали разом з Іллею, в нього була власна кімната, розцяцькована яскравими постерами, емблемами баскетбольних клубів та плакатами з портретами баскетбольних зірок. Але мати розійшлася з Іллею. З підслуханих розмов він дізнався, що між ними відбулося, і відразу збагнув, що вони навряд чи помиряться. Відтоді вони з матір'ю спали в одній кімнаті. Подеколи вони відсилали сина ночувати до друзів і сусідів. А всі його плакати залишилися в Іллі. Мати чомусь не дала їх забрати. Він таки не зміг їй цього остаточно простити, так само, як не зміг пробачити розриву з Іллею. Вона не повинна була подякати і хизуватися перед подругами тим, що не кохає Іллі. Вона мусила прикусити язика і заховати свою нікому не потрібну гордість, хоча б заради того, аби її єдиний син мав власну кімнату. Микита злився на матір і разом з тим жалів її. Пишався нею, водночас соромився її безталанні. Але вчора він розлютився на матір донестями, коли та наказала їхати до старої і відсидіти в неї кілька днів, не висуваючись на двір. Забаганки його маман, як поза очі називав він Жанну, вперше заважали йому особистому життю, і в ньому спалахнула ненависть до матері. Враз пригадалося все, чим вона перед ним завинила. Мало їй було народити сина від якогось покидька і бабія, мало їй було беззупинно міняти коханців, мало було посваритися з Іллею, який ставився до нього, мов до рідного, і запроторити його в обшарпану готельку.
серйозно непокоївся за матір. Хлопець підвівся і заходився пильно розглядати кімнату. Взагалі, квартирка цієї Ілони Віталіївни йому подобалась. І він не відмовився б тут жити. Пристойний ремонт, дорога апаратура і доліки якихось кілька кварталів. Вчора мати встигла розповісти, що Ілона Віталіївна доводиться йому якоюсь далекою родичкою з батькового коліна. Десята вода на киселі, але все-таки. Маман сказала, що стара обожнювала його покійного батька, і той ставився до неї мало, як не до матері. І все це вкупі наводило хлопця на цікаві думки. Адже така запакована родичка з квартирою в центрі була вельми до речі в їхньому невизначеному становищі. На кухні очікувала коротка записка від господині, у якій та повідомляла, що буде по обіді, і надавала йому повну свободу у своїй квартирі. Обійшовши всі кімнати і переконавшись, що хазяйки справді немає, хлопець узявся ритися по шухлядах. Він таки не помилився щодо статків несподіваної родички. У шафі під стосом білизни відразу натрапив на пачку доларів. Крім того, знайшлося кілька альбомів, у яких фоток батька було в декілька разів більше, ніж світлин її загиблого сина. Микита посміхнувся. Напередодні Ілона Віталіївна без кінця торочила про їхню фантастичну схожість з батьком і дивилася на нього вологими від сліз очима. Отже, він мав усі шанси посісти вакантне місце і маленького хлопчика. Надмірно захопившись цією фантазією, він відчув укол ревнощів, натрапивши в альбомі на фотографію Ілони Віталіївни з усміхненим малюком на руках. Світлину датовано січнем 2001-го, невже якесь сусідське дитя знайшло місце в серці самотньої небідної жінки? Отже, бабцю треба негайно обробляти, тобто швиденько з нею заприязнитися, і заради майбутньої вигоди можна один єдиний раз відкласти побачення з лікою. З важким серцем Микита взяв телефон, і доки не зняли слухавки, гарячково митикував, як краще пояснити Ліці, чому він не зможе сьогодні прийти. «Алло, Ліко, це я». «Микитко, добре, що ти подзвонив. Я тобі телефонувала, але у вас ніхто не підходив. У мене сьогодні не буде тенісу. Я вільна, і ми можемо зустрітися просто зараз. У моєї однокласниці день народження. Нас з тобою запрошено. Підемо?» Від такої спокуси відмовитися було важко. Заготовані слова застрягли в горлі, і хлопець знову відчув ненависть до матері. По-своєму витлумачивши його мовчання, Ліка заходилася вмовляти. «Не гальмуй, буде класно, її батьки поїхали на дачу. А Машка підготувалася так, що нудьгувати не доведеться. Якщо тобі не сподобається, можемо кудись піти. Мама вважатиме, що я ночую у Машки. Заходь до мене просто зараз, я сама. До четвертої посидимо у мене». «Гаразд. Я буду хвилин за 40». Микита повісив слухавку і заметушився по квартирі. Він не міг дозволити, щоб Ліка сама йшла на той день народження. Тому треба було негайно знайти запасні ключі від квартири. Бо коли повернеться хазяйка, невідомо, а чекати їй немає часу. Хлопець методично обшукував коридор і врешті знайшов в'язку ключів на вішалці під плащем господині. Нашвидкоруч, зробивши собі бутерброд, він уже хотів вибігти з хати, коли на порозі йому сяйнула божевільна думка. Вони з Лікою вперше йшли в гості.
повагавшись, витяг новеньку двадцятку і рішуче засунув гроші назад під білизну. Микита зовсім не збирався красти, плануючи згодом розповісти про все матері і при першій нагоді повернути двадцятку хазяйці. Але зараз на нього чекала Ліка з великими блакитними очима, і її лицар не міг з'явитися з порожнім гаманцем. Звістка про те, що Жанна потрапила до лікарні у критичному стані з черепно-мозковою травмою, і її життя може обірватися будь-якої миті, надійшла надвечір і повернула Олю з небес на землю. Зателефонувала Ілона Віталіївна і, ледь стримуючи ридання, розповіла, що приятель Ілля знайшов Жанну біля її квартири з проломленою головою. До того ж, іще добу тому кудись зник Микита. І хто знає, чи не сталося з ним якогось лиха. Дізнавшись від Ілони, в яку лікарню поклали Жанну, Оля разом з Максом мерші зловили таксі та поїхали до неї. Вони з Максом провели дві останні доби разом, і за кілька хвилин до Ілониного дзвінка Оля встигла подумати, що це були чи не найщасливіші дні в її житті. Макс подзвонив сам, і вона дозволила йому заїхати на 5 хвилин. Він приніс їй неймовірний краси екзотичний букет і, остаточно цим її зачарувавши, умовив піти на прогулянку. Гуляли по Подолу, обійшли всі виставки на Андріївському узвозі, накупили безліч симпатичних дрібничок. Ніч вони теж провели разом. Оля, дивуючись собі, сама запропонувала поїхати до неї, усім своїм жіночим єством відчуваючи, що вчиняє вірно. Вони майже не розлучалися протягом цих 2 діб. Оля в деталях переповідала своє коротке життя, а Макс цікавився абсолютно всім, особливо перебігом їхнього розслідування, і залишив її тільки 2-го дня на кілька годин по обіді, коли їздив на ринок по харчі та новий розкішний букет. Вони тільки-но встигли разом зготувати вечерю, коли подзвонила Ілона. Небалакучий лікар, дізнавшись, що Оля єдина Жанина родичка, дав невтішний прогноз. Невідомо, чи буде потерпіла жити, бо досі не опритомніла. Хоча, ви знаєте, це річ суто індивідуальна. Тому будемо сподіватися. Операція пройшла успішно, а там подивимось. Сидіти під реанімаційним відділенням не мало сенсу, тому, дізнавшись, що всі потрібні Жанні ліки вже придбав приятель, який її знайшов, вони поїхали додому, залишивши черговим медсестрі номер Максового мобільного і приплативши, аби та повідомила, якщо будуть якісь зміни у стані хворої. На дворі знову припустив рясний дощ, і лише ці крупні холодні краплини не дали Олі зайтися в істериці. Макс зупинив машину і назвав у дієві Олину адресу, але вона рішуче заперечила: «Ні, їдьмо до Жанни. По-перше, міг повернутися Микита, а по-друге, я хочу розпитати сусідів. Не може бути, щоб ніхто нічого не чув і не бачив». «Так, ти маєш рацію», – Макс, здавалося, навіть зрадів її пропозиції. «Ми мусимо довести справу до кінця і розшукати цього негідника, хоча б заради Жанни. Підкиньте нас до Печерського універсаму. Ні, не до цього, що на площі Слави, а до того барабана. Там на Ліскова». Водій, втямивши, куди саме потрібно пасажирам, кивнув, а Оля здивовано поцікавилася: «А звідки ти знаєш, де живе Жанна? Ти ж ніколи до неї не приходив».
Визнати перед собою, що життя хлопця могло стати платою за їхні з Жанною забавки, ігри, приватне розслідування, вона боялась. «Ви чого голосуєте?» – двері сусідньої квартири прочинилися, і звідти визирнуло масне жіноче обличчя. «Вона в лікарні, а малого вже кілька днів не видно. Може, вона його відпочивати відправила або що?» «Та ми знаємо, що Жанна в лікарні, тільки не від неї». «Вибачте», – Макс лагідно звернувся до старої. «Ми, Жанині друзі, хотіли б знайти того, хто з нею таке вчинив. Може, ви могли б нам допомогти?» «Я? Нічим вам не можу допомогти. Йшли б собі до неї в лікарню. Друзі». Жінка підозріливо глянула їх з ніг до голови, але дверей не зачинили, і Макс продовжував її улещувати. «Я розумію вашу недовіру. Вибачте, як ваше ім'я, то по-батькові? Галина Митрофанівна». У її голосі забриніли кокетливі нотки, і Оля ледь не пирснула з осміху, забувши про трагізм ситуації. «Галина Митрофанівна, скажіть, ви були вдома вдень? Може, щось чули чи бачили?» «Та я зранку пішла на базар, накупила там всього потрошку, а скопом стільки вийшло, що ледве допленталась. Вже не сила було на шостий поверх пхатися. Сіла з сусідками біля парадного на лавку, та так і просиділа, доки швидка не приїхала. Що я могла чути? Спитайте кого іншого. Хоча на нашому поверсі наче нікого не було вдома, всі на роботі». «Тобто ви весь час просиділи під під'їздом і бачили всіх, хто заходив чи виходив?» «Ну, звичайно». Маша з третього поверху з малим гуляла, хлопець один до лікаря ходив. Але чужих, окрім того чоловіка, що її знайшов і викликав швидку, не було. «Це точно, ми завжди за чужими пильно стежимо. Бо газети весь час зі скриньок зникають, або потім десь на поверсі купу шприців знаходиш. Ці кляті наркомани скрізь пролізуть. Але сьогодні ніхто до під'їзду не пхався, принаймні до третьої. Наркомани тільки надвечір з'являються. А можна якось інакше, не через під'їзд потрапити до будинку, може через горище, або підвал, чи чорний хід?» «Через горище виключено. Бо у нас чорний хід, але там металеві двері поставили з боку вулиці та залізні грати зсередини, а між дверима та гратами якусь антенну, чи що воно таке, втиснули, щоб кабельне телебачення в районі було. Навряд чи там можна було пройти. Ну, а хлопці цього, що її знайшов, ви бачили, коли він ходив?» Трутилась Оля. «Звісно, що бачили. Ну, кажу ж вам, ми б нікого не пропустили. Я б його запримітила, ще коли він тільки під'їхав до будинку. Точніше, не його запримітила, а машину. Він з'явився близько першої, десь із годину сидів, не виходячи, а потім зайшов до під'їзду. Як на мене, то він був лихий, як чорт. Це, ясна річ, не моє діло, але щось він задовго її знаходив. За цей час 300 разів можна було вбити». Подякувавши і розпрощавшись із пильною сусідкою, вони спустилися на перший поверх, перевірили міцність замків на гратах запасного виходу і крізь пильний контроль пенсіонерок на лавках вийшли на двір. «Отже, моя люба міс Марпл, виходить, окрім Міллі, в будинок ніхто не входив. І який з цього висновок? А такий, що Ілля цілком міг довбанути Жанну кілька разів, а потім, аби зняти з себе підозри, викликав швидку? Не розумію, Максе, навіщо йому вбивати Жанну? А що ти про нього взагалі знаєш? Завжди я покорю, а потім спіймаю мотачку. Шкода, що я залишив свою дев'ятку в гаражі».
Він вмостився на найближчій лавці і впевнено всадовив Олю собі на коліна. «То розповідай, що тобі відомо про цього Іллю?» Сперечатися в обіймах такого красення не хотілося, тож Оля тільки промимрила. Він не міг цього зробити. Жанна казала, що він обожнював її. Вони розсталися через його ревнощі чи щось таке, але, як я розуміла, він завжди її кохав. І потім, нащо йому це робити? Він не мав жодних мотивів. Навпаки, Ілля допомагав нам, точніше Жанні. Він добував для нас інформацію, обіцяв допомогти, коли ми остаточно вийдемо на вбивцю та витрясти з нього наші гроші. Я не хочу вірити в те, що Жанну намагався вбити чоловік, з яким вона прожила кілька років, який запевняв її у вічному коханні. Ну, нехай так, моя ідеалістко. Може, цей напад взагалі не пов'язаний з вашими пошуками? Хай там яка, я захопився вашою грою. Давай завтра з'їздимо на дачу, подивимось ще раз, може, щось придумаємо. Та на що там дивитися? Ми з Жанною вже все обшукали, нема там нічого цікавого. У вас суто жіночий погляд на речі, а я хочу відтворити події того вечора, аби збагнути психологію людини, яка це скоїла. І для цього мені потрібно самому оглянути дім та ділянку. До того ж, Макс відкинув сигарету і запустив руку їй під светр. Невже тобі, Кицю, не хотілося б побути зі мною? Можна влаштувати пікнічок, взяти м'яса, вина. Ти не проти? Він провів прохолодною рукою по її розпашилому тілу, і Оля відчула, що згодна на все. «В мене Катерина, в тебе мати дихає в стінку і слухається в кожний звук. Сподіваюсь, там є ліжко, чи принаймні щось віддалено схоже на райські кущі. Там тільки ліжко та кущі і лишилися. То домовились? Я заїду о 10-й. Заскочимо на базар». Макс збуджено притис її до себе, і Оля почулася найщасливішою жінкою у світі. «А сьогодні я тебе відпускаю. Відвезу зараз додому і з нетерпінням чекатиму завтрашнього дня». «Я теж чекатиму». Вона обсмикнула светр і рушила за Максом ловити машину. Вона дістала весь свій арсенал косметики і без особливого натхнення заходилася робити свою вроду бездоганною. Обличчя, яке дивилося з дзеркала, не викликало в неї захвату. Звичайна дівка, яка турувала собі шлях у житті своїм тілом, але тепер усе мало змінитися. Ах, Ясик, Ясик! Спочатку вона шалено кохала його, потім майже ненавиділа. А коли Ясика вбили, раптом усвідомила, що він був не такий вже й поганий. Дівчатам-провінціалкам, які розраховують тільки на свою зовнішність, трапляються значно гірші варіанти. Як, наприклад, її новий спонсор, котрого вона підчепила в клубі невдовзі після Ясикової смерті. Після того, як Ясика вбили, стосунки з Максом зіпсувалися. Вона не могла йому простити, що він завадив їй гідно виплутатися з того хворобливого, принизливого кохання, назавжди залишивши в ній відчуття власної продажності та вбивши усіляку самоповагу. Її любий братик, якого вона колись просто обожнювала, заглядаючи йому в рота, ловлячи кожне його слово і цінуючи за те, що він дбав про неї після смерті батьків, її братик, котрий сам тлумачив їй, яка
не зміг стати на ноги у столиці навіть зі своїм дипломом юриста, який здавався чимось незвичайним в їхньому рідному містечку. І тоді, зламавшись, він продав свою сестру Ясикові. А тепер він зі спокійним сумлінням мешкав у її квартирі і бігав за Ясиковою останньою дружиною, не зводячи з неї закоханих очей. З пересердя Катерина мало не плюнула у власне відображення. Покинувши малюватися, вона витягла з кухонної шафи відкорковану пляшку грузинського вина і налила повну склянку. Хто зна, може, Макс зовсім не закоханий у свою нову подружку, а лише мріє дістатися до її грошей. Тоді вони справді з одного кореня. Остання думка розвеселила її, і Катя залпом випила вино, навіть не відчувши його смаку. Ну що ж, хай там які плани в Макса, а вона більше не торгуватиме собою. Краще бути шантажисткою, ніж звичайною підстилкою, яких безліч. Ця ідея з'явилася в неї десь із місяць тому і відразу заполонила її. Доти вона весь час згадувала Ясика, заново переживаючи кожен епізод їхніх стосунків. Поступово одні спогади приїдалися і витіснялися зі свідомості, натомість пам'ять виштовхувала на поверхню нові напівзабуті, на перший погляд незначущі моменти, відтворюючи кожну їхню розмову, кожне його слово. Аж якось Катя з подивом для себе усвідомила, що володіє безліччю чужих таємниць, має доступ до невимірної купи брудної білизни, який так любив порпатися при ній Ясик. Він хизувався перед нею своєю розбещеністю і зіпсутістю своїх знайомих. Він вибовкував їй усі грішки своїх друзів. Він висміював перед нею темні плями в житті своїх жінок. І тепер усе те знання повноправно належало їй, бо вона заплатила за нього занадто високу ціну. Його приятелі та приятельки були насправді брудними, настільки брудними, що ховали свої гріхи якнайдалі від людських поглядів, а тому мусили заплатити Катерині за мовчання. Вона ще кілька тижнів тому накидала список тих, з кого варто почати, тих, про кого вона знала навіть забагато, і попри те, що смерть Віктора викреслила звідти його ім'я, в її списку залишалося ще 5 жертв. Прийнявши рішення, вона захотіла всього відразу, а тому не втрималась і обдзвонила усіх. Кожному було названо його ціну, і майже всі, крім одного, погодилися заплатити. Сьогодні Катерина мала отримати перший добровільний внесок – першу компенсацію за її муки з Ясиком, за ту огиду, що приповнювали її, коли вона слухала його паскудні історії. Те, що Макс поїхав на природу зі своєю новою подружкою, було вельми доречно. Їй не потрібні свідки, вона не збирається розповідати братові про своє нове джерело збагачення. По-перше, він не заслуговує на її відвертість, а по-друге, він і сам віднедавна не звітує їй, звідки в нього гроші, а те, що вони в нього є, важко було не помітити. Тепер вона має шанс помститися їм усім і брату, і тим, через кого вона виплакала стільки сліз. Після вина настрій різко поліпшився, і Катя поблажливіше оглянула себе в дзеркалі. Для кого це я, власне, стараюся? Катрусю, дівчинко, ти виборсаєшся з цього лайна і неодмінно зустрінеш того, заради кого варто.